Кваліфікацію чемпіонату Європи 2020 року збірна України розпочне матчами зі збірними Португалії та Люксембургу. Оскільки українці уже зустрічали зі своїми найближчими суперниками, то є можливість згадати, якими власне ці зустрічі були. Збірна України перетиналась з Португалією лише раз у відбірковій групі до Чемпіонату світу 1998 року. Матч у Києві став історичним. Вперше на домашню гру збірної України прийшло понад 50 тисяч глядачів. Оскільки збірну Португалії уже вважали однією з провідних команд Європи, то перемога над нею стала першою в історії нашої збірної над топовим суперником. Україна відкрила рахунок на 3-й хвилині. Після сильного удару Зубова м'яч торкнувся захисника, трохи змінив траєкторію, через що Вітор Бая відбив м'яч невпевнено прямо перед собою і прямо на Сергія Попова, який добив круглого у ворота. За 15 хвилин Бая збив Реброва у штрафному майданчику, це 100% пенальті, але арбітер думав по-іншому. Поступово до середини тайму португальці заволоділи ініціативою і до перерви створили кілька класних моментів. У двох найнебезпечніших з них збірну України виручив воротар Олег Суслов. Другий тайм проходив ще з більшою перевагою гостей, і у Суслова було ще більше роботи. У збірної України імовірний вихід 1-1 і шанс зробити рахунок 2-0 украв арбітер, придумавши офсайд, що дуже обурило тренерський штаб нашої збірної. На 83-й хвилині португальці втілили свою перевагу у забитий гол. До матчу один з тренерів збірної України Леонід Буряк говорив, що навіть нічия для нас буде успіхом, та нічиї бути не судилося. Попри те, що португальці поспішили добивати суперника і забивати другий гол, на 88-й хвилині Лужний пройшов по флангу, виконав передачу у штрафний майданчик, а там Гусейнов проштовхнув м'яч на Максимова. Юрій з місця пробив точно у дев'ятку. Стадіон просто зірвався, можливо, також вперше в історії збірної України. Португалія пішла на штурм, але матч не врятував. За місяць Україна поїхала на виїзд за нічиєю. Португалія з перших хвилин почала демонструвати свою перевагу над Україною. Після класної стінки з партнером небезпечно пробивав Фігу. Згодом тому ж Фігу в останній момент завадив добре пробити Головко, а Максимов ледь не поцілив у власні ворота, вибиваючи м'яч з-під ніг Жао Пінту. На 57-й хвилині Юрій не зміг вибити м'яч головою після подачі штрафного португальців. Фернандо Коуту миттєво цим скористався і пробив сильно під поперечину. Україна не змогла змінити хід гри, била по воротах суперника у 10 разів менше, ніж португальці, і не створила жодного небезпечного моменту. Господарі також не використали інші свої нагоди, тому в історії залишився результат 1-0, а не який-небудь розгромний. Проти Люксембургу Україна зіграла 3 матчі, і що цікаво, усі завершувались з однаковим рахунком 3-0 на користь нашої команди. Перший передував старту збірної України на чемпіонаті світу 2006 року. До перерви голів команди не забили, що можна вважати компліментом Люксембургу і навіть критикою для України, адже і моментів небезпечних ми не створили. У другому таймі Україна зробила 6 замін, і вони дали результат. На 55-й хвилині Воронін відкрив рахунок, а наприкінці матчу Україна забила ще двічі протягом 2 хвилин, відзначились Шевченко і Калініченко. У 2014-му команди зустрілись у кваліфікації до Євро-2016. Тоді Люксембург уже виділявся на фоні інших футбольних карликів. У його складі не було аматорів, і у себе вдома він створив Україні серйозні проблеми. Люксембуржці мали як мінімум 2 класних шанси відкрити рахунок, проте, на щастя, їм це не вдалося. А згодом за справу взявся Андрій Ярмоленко, який забив усі 3 голи нашої збірної, один у першому таймі і 2 невдовзі після перерви. Ярмоленко став лише другим футболістом в історії, який зробив хет-трик у складі збірної України, а хто перший, дивіться у відео у підкастці.
Україна приймала Люксембург у Львові і здавалося, що шансів у гостей немає, але вони були. Саме Люксембург створив перший небезпечний момент. На 10-й хвилині Дамотта вийшов один на один з голкіпером, переграв його, але пробив у штангу. В України було кілька менш гострих нагод до перерви і цього відверто мало. Другий тайм дався українцям значно легше. На 49-й хвилині Кравець, сам того не очікуючи, відкрив рахунок. За 8 хвилин Гармаш подвоїв перевагу збірної України, а наприкінці матчу Коноплянка оформив розгром. Ось така коротка історія зустрічей збірної України проти Португалії та Люксембургу. Других ми стабільно і впевнено обігруємо, а з піренейцями у нас поки що паритет. Я ніколи не просив писати мені тільки схвальні коментарі чи поставити певну кількість лайків, але один з підписників порадив це зробити. Хоч це більше схоже на випрошування і маніпуляцію, у якості винятку та експерименту закликаю спільними зусиллями набрати 200 лайків під цим відео. А кращий коментар до попереднього відео – ось цей. Всім дякую за перегляд!